Параграф перший. Поява людини, освоєння давньою людиною планети Земля. Основні теорії походження людини. Одну з найскладніших проблем і нерозгаданих загадок людства можна сформулювати так як виникла наша планета, яким способом і чому на ній зародилося життя? Нині більшість учених припускає, що вік Землі становить близько 6 мільярдів років. Але життя на ній з'явилося 3,6 і мільярдів років тому, і протягом мільйонів років розвивалося від найпростіших живих організмів, що зародилися у воді, до складних. І тільки згодом, після довгих мільйонів років, на планеті з'явилася людина. Походження людини є такою ж таємницею, як і виникнення життя на Землі. Серед учених, щодо цієї проблеми постійно точаться суперечки, виникає багато різних припущень, здогадок і теорій. Найдавнішою з таких теорій є релігійна. В її основі лежить твердження, що людина, як і увесь світ, є Божим творінням. Цю теорію також називають креаційною або теологічною. Існує також припущення, що життя навмисно було занесене на нашу планету з космосу, високорозвиненими розумними істотами. Усе таки ж переважна частина вчених завжди наполягала на земному і природному походженні людства. Думка про те, що людина походить від мавпоподібної подібної істоти, належить англійському природодосліднику 19 століття Чарльзу Дарвіну. Він розробив учення про еволюцію, розвиток живої природи під впливом навколишнього середовища та природного добору. Природний добір полягає в тому, що виживають найбільш пристосовані організми їхні якості передаються нащадкам через гени, в результаті чого зростає пристосованість живих організмів до умов навколишнього середовища. Жодна з цих теорій сьогодні остаточно не доведена. Походження людини лишається предметом суперечок учених. Предки людини. Більшість учених дотримуються думки, що людина походить від деревної мавпи Дріопітека. Дріопітек з'явився близько 18 мільйонів років тому в Африці і поступово розселився по інших континентах. Він рухався на чотирьох кінцівках. Його дії, як і дії багатьох інших тварин, зумовлювалися потребами пристосовуватися до природи, яка постійно змінювалася. Крім дріопітека серед пращурів людини, вчені називають південну мавпу австралопітека, який з'явився понад 4 мільйона років тому. На відміну від дріопітека, він пересувався переважно на двох кінцівках. Безмежними просторами Африки, яку вважають колискою людства, австралопітеки пересувалися невеликими групами, збираючи рослини і полюючи на дрібних тварин. Вони не були ні сильнішими, ні пруткішими за своїх жертв або ворогів, та під час полювання чи для захисту, на думку більшості вчених, могли застосовувати камені палиці тощо. У 1974 році американські археологи в Східній Африці знайшли скелет австралопітека, якого назвали Люсі. Зріст 105 см і маса тіла 27 кг. Жила Люсі 3 мільйона років тому. Це найдавніша знахідка австралопітека. Можливо, австралопітеки вже виготовляли примітивні знаряддя із дерева і каменю. Пізніше було знайдено скелет австралопітека, що мав зріст 150-170 см і жив 2,5-1,5 мільйона років тому. Чинники і умови формування людини. Перетворення людиноподібної мавпи на людину сучасного типу називають антропогенезом. Цей процес вивчає наука антропологія. На жаль, докладно з'ясувати, як відбувалося перетворення людиноподібної мавпи на людину сучасного типу, неможливо. Зміна клімату, спричинена похолоданням близько 3,5 мільйонів років тому, призвела до перетворення значної території Африки на Саванну та Степ. людино мавпа, пристосовуючись до життя на відкритій місцевості, змушена була випростатися. Піднявшись над високою травою та чагарником, вона краще бачила як ворогів, так і здобич. Але прямоходіння було лише однією з умов виживання. Другою умовою було об'єднання з подібними до себе з метою захисту і полювання. Життя у провісному стаді сприяло нагромадженню і передачі досвіду. Ще однією умовою стало виготовлення знарядь праці, яке сприяло розвитку руки і мозку. Перевісні люди, найдавнішу людину відкрив англійський археолог і антрополог Луїс Ліке. Він у 1960 році в Олдувайській ущелині в Африці знайшов щелепи із зубами та інші фрагменти кісток, які належали невідомі до того часу людиноподібній істоті. Оскільки поряд з нею були примітивні знаряддя праці, то її назвали людина вміла Гомо Габіліс. Та інші знахідки дали можливість ученим відтворити зовнішній вигляд людини вмілою. Вона мала похилий лоб, скошене підборіддя, масивні щелепи, видовжені руки та короткі ноги. Зріст людини вмілою не перевищував півтора метра, а маса 50 кілограм. Наступним кроком у розвитку людини була людина прямоходяча Гомоеректус. Вчені її називають також пітикантропом, у перекладі з грецької мав полюдина. Піти відкрив археолог Дюбуа на острові Ява у 1890 році. Порівняно зі своїми попередниками, ця людина мала менш похилий лоб, дрібніші та гостріші зуби, які були більш пристосованими для харчування м'ясом. Значно більшим був об'єм її мозку. Підборіддя пітикантропа виразніше виступало вперед, а руки були коротшими, а ноги довшими. Збільшилися також середній зріст і маса тіла. Пітикантропи жили групами по 25-40 осіб. Пітикантропи, як уже зазначали, виготовляли знаряддя праці з каменю, переважно рубила та скрипки. Саме праця стала виділяти людей із світу тварин. Пітекантропи близько одного мільйону років тому стали освоювати і інші континенти. Вони були тими першими людьми, які почали заселяти і територію сучасної України. Їхні рештки знаходять дуже далеко від Африки. Знайденого у Китаї пітекантропа називають синантропом. Нащадком пітекантропа деякі вчені вважають неандертальця. Неандертальці або палеонтропи – давні люди – жили 150-40 тисяч років тому. Зовнішнім виглядом вони були вже більше схожі на сучасну людину. Зріст їх сягав 160 см, маса 70 кг. Рештки Неандертальця від назви долини Неандерталь біля Дюссельдорфа у Німеччині вперше знайшли під час будівельних робіт у фортеці Гібралтар 1848 року. Пізніше подібні знахідки траплялися в інших районах Європи. Людина розумна. У боротьбі за виживання змінювався не тільки спосіб життя привісної людини, а й її зовнішній вигляд. Близько 40-30 тисяч років тому на планеті з'явилася людина розумна Homo sapiens. Очені називають її кроманьйонцем. Цей вид певний час співіснував із неандертальцями. Назва походить від місцевості у Франції, де в 1868 році робітники випадково знайшли рештки давньої людини, котра майже не відрізнялася від сучасної. Від предків кроманьонця відрізняло високе чоло, виступаюче підборіддя, відсутність різко означених надбрівних валиків. Через хвороби, погане харчування, загибель під час полювання на хижаків, високу смертність у дитячому віці тощо жили кроманьйонці в середньому до 30 років. Ті, хто доживав до 50 років, вважалися людьми похилого віку.